3 січня відзначають Міжнародний день здоров'я душі та тіла. Концепція гармонії душі та тіла існує сторіччями. Є багато способів, за допомогою яких її можливо досягти. Поліпшити здоров'я та досягти добробуту. Духовність – це така якась категорія або така цінність, яка, в принципі, відрізняє нас, людей, від тваринного світу, напевно, яка робить людину людиною, людиною з великої букви. Духовна людина, вона завжди моральна. Має якісь цінності, пріоритети, якісь принципи моральні, так, за які тримається. Дехто думає, що духовна людина, духовність – це щось пов'язане з церквою, релігією і так далі. Духовність – це стан душі, поведінка кожного з нас у надзвичайних життєвих обставинах. Це наші думки, мова, вчинки, внутрішні властивості людини. Духовність – надзвичайно багатогранний і складний феномен. Якщо людина духовна, вона буде дотримуватися якихось здорового способу життя всюди, у всьому. Починаючи з спілкування, їжі, не буде зловживати там, якимось препаратами там, або ще чимось, там, залежностями різними. Вона буде щасливою. Якщо вона є щасливою, біохімія в організмі правильно, все відбувається добре, вона є щасливою, в неї як мінімум ці хороші речовини, дофаміни, оці наркотик природній має, так? Вона щаслива. Виховувати духовність потрібно з дитинства. Саме батьки повинні прививати дитині моральні цінності та вчити її жити в гармонії з собою. Ну, як правило, з родини. Дуже багато йде з родини. Це наші такі традиції. Дуже добре, коли людина відчуває себе частиною, що її хтось створив. Звичайно, триматися оцих моральних принципів. Ну, і це є завжди акт волі, вибір. Це наш вибір. Я можу зробити цей вчинок, можу його не зробити. Тільки я приймаю рішення. І коли я вибираю постійно добро, але прагну цього, прагну дотримуватися цих моральних принципів в житті, щоб бути доброю до себе і до людей. Закарпатці вважають, що дбати про здоров'я душі вкрай важливо, адже кожен своє духовне здоров'я розвиває по-своєму. Для кожного є свої якісь правила і для духовного здоров'я. Хтось ходить в церкву, хтось читає книжки, хтось займається самоосвітою. Ну, фізичне здоров'я – то спорт. То одно без другого не буває. Мені кажеться, і про то, і про то треба дбати одинаково. А як дбаєте про духовне здоров'я? Ну, до церкви ходимо. Більше думати про те, щоб робити людям добро. Треба дбати про духовне. Треба читати Біблію, молитися Богу і служити Йому. По чистого серця. Тож жити потрібно так, аби ваше духовне та фізичне здоров'я було в гармонії. Вкрай важливо прислухатися до себе та своїх відчуттів. Це й допоможе відчувати себе повноцінним та здоровим у всіх аспектах.